Діти і дорослі у вишиванках, гуцули з трембітами, а вершники на конях. Сотні учасників свята і його гостей зібралися перед Ясінянським будинком культури. Під музику народних колективів Рахівщини дійство розпочали. Всі присутні стали у колону і вирушили до місця відкриття пам'ятного знака. Ходу очолили вершники на конях і трембітарі, які звуками народного духовного інструменту додавали заходу колоритності. Перехожі зупинялися, аби зробити кілька кадрів святкового дійства. Мені подобається дуже, коли вони всі йдуть у вишиванках. Колона пройшла центральними вулицями селища і піднялася крутими схилами на вершину пагорба. Там їх зустрічав кількаметровий пам'ятний знак у формі серця із написом «Ясіня». Відтепер він стане символом і туристичною родзинкою населеного пункту. 1934 році француз написав у журналі «Наука і подорожі» «Ясіня, серце Карпат». Розібравшися приблизно з його точку зору, ми прийшли до висновку, що нігде. Молодіші розучасники, у вас є фактично остання можливість дати фонограму звукорежисеру. Не сходяться три хребти. У цій місцевості Чорногірський хребет з'єднується зі Свідовецьким, а замикає їх гірський масив Горгани. І разом вони схожі на серце. Найімовірніше, саме тому селище Ясіня, що знаходиться посередині, колись і назвали серцем Карпат. Об'їздив всі гори, ми прийшли до висновку, що француз був тут, на цім місці, де ми стоїмо. Ну і так це стало, що за сприяння народного депутата Верховної Ради України Петьовки Василя Васильовича, ми відкриваємо сьогодні цей пам'ятний знак «Ясіня, серце Карпат». Це дуже гарне місце. Вибрали тут витку, навіть всі гори Оверлу Петрус. Дуже гарний наш край. Я дійсно вважаю, що це є серце Карпат. Перед тим, як символічно відкрити пам'ятний знак, почесні гості заходу із вітальним словом звернулися до присутніх зі сцени. Відтак, почесним жителям Ясіня помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штипко вручив подяки. А далі, розрізавши стрічку на серці Карпат, поруч запалили ватру, без якої вже, напевно, не проходить жодне свято у селищі. Завершили ж дійство номерами від народних колективів із різних регіонів, які приїхали на конкурс-фестиваль «Гуцульська родина».